Друзі, вітаю всіх на моєму каналі партнерських новин та міжнародної аналітики. Європа готує власну армію, без Сполучених Штатів. Починають формуватися нові альянси. Існує реальна загроза розриву з НАТО. Розглядаються 3 сценарії майбутнього місця України у новій безпековій архітектурі та можливі шляхи завершення війни. Про це все мова йтиме у моєму сьогоднішньому відео. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки для більш активного просування якісного україномовного контенту в мережі. І так, ми з вами стаємо свідками формування архітектури нової системи безпеки. Але тут є багато елементів. І ці елементи поки що виглядають як політичні сигнали, скоріше за все, а не вже оформлені рішення. Тобто формується не союз, а контур майбутнього безпекового порядку, де Україна фактично вже не об'єкт, а важливий вузловий елемент. Зараз фактично народжується Європейський оборонний альянс. І тут ми бачимо не один, а 3 паралельних треки, які формують цей оборонний альянс. Перший трек – це франко-німецький трек. Це ядро Європейського Союзу. Тут проглядаються наміри створити загальноєвропейську систему безпеки. Відбувається активний пошук зовнішніх партнерів. І в першу чергу тут мова йде про країни арабського світу. Другий трек – північний. Тут робиться фокус на об'єднані експедиційні сили. Залучається сюди Велика Британія та країни Скандинавії. Цей трек він більш жорсткий, швидкий, антиросійський і готовий діяти навіть без Великого Європейського Союзу. Третій трек – це глобальний трек. Тут доцільно згадати про Німеччину та Японію, які є головними його учасниками. Це натяк на новий Атлантично-Тихоокеанський альянс, але вже без очевидної провідної ролі Сполучених Штатів. Про що все це свідчить? ЄС створює не одну армію, а ця армія, вона розпадається на кілька безпекових кластерів. І Україна тут реально стає ключовим елементом, який має відношення до всіх цих безпекових кластерів. У всіх треках Україна виступає як повноцінний член, як учасник виробництва озброєння, тут мова йде про безпілотні літальні апарати, як майбутній учасник глобальних альянсів і як єдина країна з реальним досвідом ведення Великої війни. Це нова роль. Україна тепер уже донор безпеки, а не споживач. Розрив із Сполученими Штатами – це ключовий тригер всіх цих процесів. Усі сторони прямо або непрямо визнають. Довіра до Сполучених Штатів зараз підірвана. Система НАТО є нестабільною. Потрібна нова архітектура безпеки. Але тут існують і певні особливості. В першу чергу це стосується Німеччини. Німеччина вона хоче зберегти зв'язок зі Сполученими Штатами. А Франція і північ Європи вони готові йти далі без Сполучених Штатів. Це головний розлом Європи. І тут з'являється арабський фактор. Він несподіваний, але цей фактор критичний. Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар – ці країни хочуть військово-політичного партнерства з Європою. Вони розглядають навіть асоційоване членство в ЄС. Ці країни готові інвестувати в енергетику Європейського Союзу та забезпечувати енергопотоки в Україну. Це означає, що формується новий безпеково-енергетичний блок. Сюди входить Європа та країни Близького Сходу. І тут Україна починає грати свою гру. І скандал навколо так званого краденого українського зерна, він недаремно набирає зараз обертів. У центрі звинувачень Ізраїль. Але чи існують реальні докази таких звинувачень? Чому Україна не подає міжнародні запити, не проводить експертизи і не запускає юридичні процеси? Це не просто історія про зерно. Це історія про інформацію, міжнародне право і геополітику. І тут починається найцікавіше. Чому звинувачують Ізраїль, а не Туреччину, для прикладу? Не арабські країни. Адже саме вони є ключовими імпортерами зерна. Є одне можливе пояснення. Україна, вона намагається не псувати відносини з арабським світом, не конфліктувати з Туреччиною та балансувати на Близькому Сході. А Ізраїль – це складний, але безпечніший об'єкт для публічної критики. Тому це все більше схоже на інформаційну операцію, ніж на юридичну боротьбу. Звісно, існують ризики для України. Це небезпечно. Тому що підриває довіру партнерів,
ускладнює майбутні суди проти Росії і створює імідж країни, що діє емоційно. І ця емоційність, навіть з мого власного досвіду, вона притаманна всьому спектру зовнішньополітичних потуг нашої країни. Емоції тут превалюють над прагматизмом та чітким розрахунком і апеляцією до міжнародного права. Але це все вже давно не дивує наших західних партнерів. Це наша українська візитівка, якою також зручно часто покривати власну некомпетентність та бажання добитися свого за будь-яку ціну. Тому що це так наразі потрібно. Найрадикальніший сигнал безпекової трансформації – це створення об'єднаних експедиційних сил. Таке рішення воно сприятиме прискореному включенню України до системи європейської безпеки. Воно також дає потенційну можливість на присутність європейських військ в Україні та українських військових в Європі навпаки. Це вже не політика. Це контур нового військового союзу. Цікавою тут є позиція Німеччини, особливо з огляду на останні заяви Мерца. Це, на відміну від наших емоцій, чисто холодний реалізм та прагматизм. Ключові моменти тут такі. Російську окупацію німці не визнають юридично, але визнають де-факто контроль Росії над окупованими територіями. Допускають можливість досягнення тривалого миру або ж замороження бойових дій. Тут є і явні плюси для нас. Зокрема, це добро на членство в ЄС. Але не швидке. 3 з гаком років, з можливим таким поширенням. І таке відтермінування воно передбачається через корупцію та невідповідність існуючим вимогам. І плівки Міндіча тут не просто так з'являються. Це вже позиція. Підтримувати, але стримувати. Що ж маємо, так би мовити, в сухому залишку? Світ входить у фазу не єдиного альянсу, а мережі безпекових альянсів. І в цій мережі Сполучені Штати вони більше не центральна фігура. Європа стає розділеною. Близький Схід інтегрується, а Україна стає військовим ядром. Але не все так однозначно. Можливо зараз виділити 3 базові сценарії для майбутнього України в такій новій системі безпекових альянсів. Перший сценарій – це Європа без Сполучених Штатів. Тут створюється Європейський оборонний альянс. Україна – його ключовий учасник. При цьому НАТО втрачає своє провідне значення. Другий сценарій – так звана мережа союзів. Головні елементи цієї мережі – об'єднані експедиційні сили, Європейський Союз та інші глобальні блоки. Україна посідає тут центральне місце в цій мережі. США стають одним із її гравців. І третій сценарій – замороження і пауза. Війна не завершується як така. Україна стає буфером, а альянси не оформлюються. По правді сказати, цей сценарій може бути найбільш ймовірним. Отже, світ більше він не буде таким, як раніше. І головне питання для нас – чи стане Україна частиною нової системи? Чи її знову спробують використати в своїх власних інтересах великі гравці світової системи безпеки? Дякую за увагу. Мирного нам з вами неба та до нових зустрічей на моєму каналі.